Зрітення Господнє. Люди зустрічають свого Творця, а Творець іде на зустріч людям. Велична подія, 12-те свято. Про суть цієї події, а головне про значення її в житті кожного з нас, поговоримо сьогодні з архімандритом Полікарпом Линенком, уставником Києво-Печерської лаври. Зрітення Господнє. Прославляється особливо Господь, Господське свято. Але за богослужінням бачимо, що особлива увага приділена й Богородиці, і в піснеспівах, і в самому всьому ході богослужіння. То це Господське свято чи Богородичне? Так, значить, рахую за Різдво Божої Матері, введення в храм, благовіщення і Успіння Божої Матері, так? У семінарських підручниках пишуть як? Із 12 свят, 4 присвячені Божій Матері. Судячи по семінарським підручникам, так, зрітення відноситься до Господських свят, бо Спасителя принесли в церкву. Це його подія. Але я так розумію, що у богослужінні і в текстах, і в облаченні теж використовується дуже часто, в багатьох храмах використовується Богородичне блакитне облачення. Ну, шати вдягаються блакитного кольору, деяких білого, а деякі блакитного кольору. Так, тобто, наскільки це свято пов'язане з Богородицею, що до сих пір уже більше тисячі років ми це свято святкуємо, ніяк не може визначитися, чи це Господське свято, чи це Богородичне. А ось 9-та пісня канона святкового Стрітинська, вона якось особливо в цей день, ну там є особливі приспіви, це якась особливість саме цього дня, чи є такі інші аналогічні варіанти виконання? Це особливість 12-тих Господських свят. На 12-ті Господські свята, на 9-й пісні. Структура канона яка? Значить, вибрали святі отці в свій час певні біблійські пісні. Отак, от преподобний Сімеон, він прочитав свою молитву, так натхненно прочитав, що десь і пір ми зміст і сенс відчуваємо, і тому і в служінні використовуємо. Так і для канона святі отці вибрали там і пісню пророка Моїсея, після того, як вони і от позбавилися від того жаху, що фараон хотів і знову рабство забрати, і облічительну вторую пісню, і пророчиця Анни, і пророка Авакума, і інші пісні. Дев'ята пісня, вона складна, і вона новозавітня. Перша частина – пісня Божої Матері, яку вона проспівала, коли відчула, що вона прийняла в себе Спасителя міра, і значить, благовіщення сталося, і вона такий преблагословенний плод буде носити. І друга частина – це теж радісна молитва святого пророка Захарії, старця, який отримав від Бога дар сина Іоанна Претечу. Так от, на 12-ті Господські свята – ці дві пісні відкладаються, а до тропарі канона перемішуються, як чергуються з особливим приспівом. Нині відпущаєш і раба твоєго, владико, Oh.
батько, чого ця молитва Симеона читається завжди або співається на вечірні? Щодня ж співається, ну, коли вечірні є. Якщо так, просто от, на такому простому нашому рівні от, спробувати сприйняти цю молитву, це треба уявити, коли вона була прочитана. Вона була прочитана людиною, таких людей дуже мало в світі, хоча, слава Богу, на нашому життєвому шляху зустрічаються такі люди. Цю молитву читала людина, яка чекала смерті, яка бажала смерті і в Бога просила смерті, і дочекалася. От, старцю Симеону, як сказано було, що поки ти не побачиш здійснення того просто, яке ти хотів виправити, що не дєва, а жінка, що не, а значить, поставив. Так от, ти не помреш. І він же ж дуже багато років прожив. Більше 300, кажуть, за переданням. Нам вже в 10 столітті до нашої ери, то пророк Давид показав, яку міру, 70 літ, а через Васілих 80 літ. А цей старець таку безліч років прожив, і він уже чекав смерті як позбавлення від цієї житєвської суєти і від тієї втоми, от, яке вже завдало йому таке дуже довге життя. І от, тобто людина, яка була готова умерти і прийняла дар Божий на свої руки, і вона, от іменно коли, от, отак от була підготовлена, вона себе випромінила оці слова. Нині відпущаєш, нарешті ти, Господи, відпускаєш мене з цього світу. Я собі піду і заспокоюсь, поглаголитиму твоєму сміром. Тому ця молитва читається на вечірній, бо у нас же ж взагалі богослужіння так, як має таку структуру, що вечірні служби по вечірні, вони якби перед відходом ко сну читаються, а сон у святих отців розглядається як короткострокова смерть, згадка про смерть. Так от кожен раз лягаючи спати, от, щоб ця подія фізіологічна в нашому житті допомагала нам в нашому духовному житті, святі отці совітують так розглядати. Так от вважайте, що от кожен раз, прочитавши нині спущаючи і відходячи ко сну, ми якби на майбутнє готуємося, ну, наскільки ми можемо підготуватися, хоча це жах для людської природи, але наскільки можемо підготуватися, настільки готуємося до того моменту, коли смерть прийде, щоб це, ну, зовсім такою жахливою подією, яка, знають, з глузду нас зведе, щоб це не було. Неужели мені одерсі і гробу? Гробу, так. Да. Це преподобний Анна Маскін, отак от виражається. Буквально. Але ще цю молитву ми читаємо після причастя. Тут які думки? Ті самі. Це ж почесно в церкві причаститися і вмерти. Зустрівся з Богом і вже не страшно вмерти. Уже не страшно вмерти. У причасті зустрівся, так? Так. Чи? Про це мова, що після причастя не страшно вмерти, навіть почесно вмерти. Це те, про що ми кожного дня просимо Бога словами християнської кончини живота нашого. Безболезненні, постійні, мирні. Господа просимо. От про це якраз мова. Це дуже цікаво. Тому цю молитву праведного Симеона, яку під час світення прочитав, як, ну, я ж кажу, от просто викресав із себе старець Симеон. Ну, навіть для літньої людини якось такі слова не примінив, а він випромінив себе. От як видихнув ці слова. От нині відпущаєш раба свого дико. Ми вживаємося в них, переживаємо, використовуємо за вечірнім богослужінням. Навіть розказували про одного лаврського іродіакона. Ви бачите, не згадаю зараз його ім'я теж. Ну, лавру розігнали, доживали, хто де могли. Він доживав в одному з монастирів в Україні тут. Так теж. Коли вже час його підійшов смерті, він прочитав, нині спущаєш, і почив старець.
як праведний Симеон. Ну, може так для людини непідготовленої, може так, ну, чуть інформацію про смерть і особливо оперування такими поняттями, як близькими, може це дивнувато, може і дикувато, але нам православним діватися нема куди. По суті справи, наше все життя нам дається для того, щоб підготуватися до смерті, точніше навіть як до смерті як переходу в потойбічне життя. Для нас життя вічне. Ми ж чаємо воскресіння мертвих. Так же чаємо. Значить, для нас воно завжди повинно бути актуальним. Це ж теж хтось преподобно сказав, що «помні послєднє своє і увекні согрішиші». Це ж є така фраза. Це особисто для монахів так от воно. Якби актуальні ці слова. Ну, я думаю, що такі слова допоможуть багатьом людям тримати себе так в рамках благочестя і менше грішити. Тому ми так і оперуємо поняттям про смерть. І це не значить, що ми закликаємо всіх померти, тому що не дивлячись на такий настрой, от, щоб підготовити до смерті, ми ж все-таки в церкві православній маємо вже звичай на свята найкращі побажання кожен один одному бажати які. Многая літа. А чому многая літа? Бо чим довше проживеш, тим, ну, якби, ну, воно такий сенс має, це, що тим краще підготуєшся до смерті, до Царства Небесного. Отака пряма логіка. Тому, ще раз повторюсь, нині відпущаю шарова твоє, владико, по глаголу смірю, яку є з очами спасені твої. Є же ісі, готово пролицем всіх людей, світ відкорення язиків і славу людей твоїх Ізраїля. Тобто і про себе старий сказав, подякував Богу за те, що вже Господь його відпускає непокой. І в цій молитві і прочисто було, що прийшло таке благо, прийшла така святиня, прийшов такий хитрець, Творець, який дасть всім мир і дасть спокій, і дасть правильний напрямок життя. А оцей образ «світ в откровенні язиків», «Бог як світло» – це дуже частий такий образ в Священному Писанні. Це якось пов'язано з нашою традицією, нашої церкви благословіння свічок в цей день стрітання? Чи там якесь інше, інші сенси вкладаються? Можна сказати. От, бо це такий звичай, він взагалі-то в практиці його не було. Ми його якось відродили, коли Лавра відкрилась. Ну, теж відкрили требник, почитали, що освящення, священне сретіння. І ми свічки святимо. Раніше так, ну, воно в требниках було наруковане, але не використовувався цей звичай. Вода освячувалась на сретіння. Ну, мабуть, вода освячувалась для того, щоб свічки посвятити. Ну, це все. Але освячення свічок, ну, воно іменно прямою логіку має світом в відкриті язиків. Це так і на світення. Освячуються свічки, бо дуже красивий символ свят в відкриті язиків. Фактично, ціла вечірня служба, чин вечірній, фактично, він зародився навколо винесення вечірнього світильника ще в Старому заповіті. От вибудилось отакі от послідовані вечірні. І в новому заповіті теж воно було, теж мали входи, винесення світильника. Це було якби основним священним дійством вечірньої служби. І вже потім додавали начальним псалом, і Господь з вахи, стихірами, от, і далі прокимне, і сподобі Господі, і все інше. Ми з вами декілька разів цитували молитву «Нині відпущаючи раба твою, владику». Я хотів ще, знаєте, який пласт зачепити. Ви знаєте, от для мене церковно-слов'янська мова – це як не якесь там мертві старожитності, як ото колись латинь перетворилися на таке, що люди не розуміли, що читали, і навіть мало хто читав на латині Біблію. А для мене це такі, як
ну, своєрідні штампи, як уже, не побоюсь цього слова, кодіровка. Тобто уже як починають звучати слова, чи хор починає співати, чи чтец починає читати, нині пущаєш шарабати Владико, то вже душа настроюється на сприйняття цього тексту і на його зміст, і вже навіть в деякій мірі потрібні почуття, уже знаєте, як ото із того, ну, як на скрипці смичком відтворюється. А якщо б я от декілька разів слухав сучасною мовою, не моє. Не моє, от нема цього відтворення. Тобто це вже якісь, ну, так як ото іноземну мову, то для тих людей, що тільки починають вивчати, і так спочатку вони перекладають своє, і потім відповідають тією мовою, якою вчать. Так і для мене. Треба, щоб певний процес пройшов, тобто якийсь уже супротив іде. І я думаю, що для, я не знаю, скількох сотень тисяч поколінь українців, оці штампи церковнослов'янські були іменно отими смичками, які з душі їх випромінювали потрібні почуття, коли звучали потрібні тексти. Просто чогось, мені здається, чому сучасні люди жаліються, що не розуміють нашого богослужіння? То, що настільки не живуть ним. Якби було бажання, можна вжитися. І я думаю, що, ну, церковнослов'янська мова – це така точнісінько професійна мова, як і в інших професіях. Ну, уявити неможливо не одному лікарю, я думаю, якщо б йому прийшлось такі якісь діагнози або якісь там ці рецепти виписувати простою мовою. Не тією медичною термінологією, якою вони навчались в медінституті, от, і якою між собою спілкуються, а простою мовою. Це просто звучить смішно. Так само і в комп'ютерному ділі, так само і в фізиці, і в будь-якому ділі є своя професійна мова, навіть, пробачте, навіть в босяцькому світі, і то є свій жаргон, свій сленг. Мені здається, що оце якраз та професійна мова, яка личить богослужінню, церковнослов'янська. Для мене, ну, не служить церковнослов'янською мовою службу, а сучасною мовою – це все одно, що служить літургії у спортивному костюмі. Оце для мене так воно виглядає. Але чи є окремі моменти, які в церковнослов'янській мові, ну, в богослужбових текстах варто було би поправити? Як і інші творіння людського розуму, навіть святих умів, вони мають свої певні недоліки. Ну от мене завжди дивує, чому рівноапостольний Кирил Мефодій переклали цілий новий заповіт, бабах. І раптом, значить, у Євангелії від Луки ми завжди читаємо «Помяни мя Господь», розбійник каже, благорозумний, «Помяни мя Господь, да прийшо у царстві сі». Ну, «Сі кір'є тобі, Господі», ми знаємо, що це з грецької мови «сі» – це твоє, ти. Тобто це за займенник «ти». До чого ж це слово не можна було в Євангелії написати церковнослов'янською мовою? «Помні, Господі, да прийш у царстві не «сі», а царстві твоє». Ні, воно до сих пір так пишеться. От такі моменти можна підправити. Але повністю відмовитися від церковнослов'янської мови я не знаю. От, наприклад, «Ще молимося в субітімі». О плодоносящих і добродєлуючих всім чеснім храмом. Там українською мовою сучасною воно звучить про приносящих якісь чи дари, чи подарунки, щось. Так не мається тут на увазі люди, які жертвують на храм. А плодоносець – це ті, що під час свого труда, труждаючихся, поющих, предстоящих, там охорона якась була, прибиральниця. Тобто вони своїм прибиранням, своїм співом, своїм служінням, оце називається, приносять плод Господу. Тобто при перекладі на сучасну мову зміст терміна «плодоносящі» геть потворився. Воно не відповідає тому змісту, який закладені в церковнослов'янську мову, а ми знаємо, що наскільки талановиті були перекладачі рівноапостольний Кирил Мефодій, що вони прямо як кальку перетягнули з грецької мови церковнослов'янську.
І ми, якщо користуємося церковно-слов'янською мовою про Богослужіння, так ми оцю от святу кальку з тієї святої, значить, освяченої умами святих авторів Богослужіння, от ми перетягуємо і в себе впитуємо, і правильно Богу молимося. Так що я за професійну мову у любому фасі, в тому числі і в церковному середовищі. Подія Стрітення Господнього – це початок нової благодаті во Христі. Це не тільки епохальна подія для життя всього людства, але у житті кожного з нас відбувається така зустріч з Богом. Як людина може зустрітися з Богом? Ми з вами оперуємо такими категоріями зустріч людини з Богом. Як зустрітися з Богом? Чи треба зустрітися з Богом? Я думаю, що ми з вами можемо взагалі говорити про такі категорії і піднімати такі питання, тому що, ну, може це так уже трошки гордувато буде, але можу сказати, ми з вами в свій час зустрілись з Богом. Тому ми і прийшли до церкви. Звичайно, Бога зустріти можна скрізь. Слово Боже сіється і на камінні, і при дорозі, і в бур'янах, де завгодно. І де завгодно воно може прорости. От скільки людей ми зустрічаємо з вами, кожен розказує, ну, в церкві зустрічаємо, в православному середовищі зустрічаємо. Кожна людина розказує про свій шлях до Бога, як зустрілась людина з Богом. Безліч варіантів і безліч випадків, як люди приходять до Бога. Люди до Бога приходили не тільки через благочесті, не тільки виховання в сім'ї. Деякі люди приходили, на жаль, через сатанінські якісь культи, через навіть деякі люди, на жаль, мали такий страшний досвід і через наркоманію, через алкоголізм перейшли це і прийшли до Бога. Але в деякій мірі ми Бога з вами зустріли і ми з вами познайомилися. Тому ми, і коли нас питає хтось, то ми твердо кажемо, що вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя і так далі. І твердо хрестимось, і хрестик нетільний носимо весь час, не знімаючи, не розказуємо, що йдемо чи тре там, чи незручно носити, чи задихаємося, а носимо хрестик. І зрозуміло, що і з жагою підходимо на причастя, і щоб гідно зустрітись в причасті з Богом, і готуємось, молитви читаємо, і постів дотримуємося, і довгі служби вистоюємо, тому що ми з вами зрозуміли, що Бога ми з вами зустріли, з Богом зустрілись, але це такі або були короткострокові зустрічі, такі як блискавка, або це такі були такі маленькі зустрічі, можна як крапелька нам крапнула. Але коли ми відчули смак цієї зустрічі, коли ми побачили цю блискавку, нам ще більше хочеться і побачити цього світла, і ще більше відчуть смак цієї небесної їжі. Тому ми і стараємося і до церкви ходити, і заповіді Божі виконувати, і в своєму житті старатися жити побожно, благочестиво, і вчимось бачити Бога в кожній людині, яку ми зустрічаємо. Оце все є, можна сказати, не однократний так от процес, що випадок однократний, раз зустріли Бога. А що це такий процес? Що ми, зустрівши Бога, в нього все більше, більше занурюємося, все більше ми в нього виростаємо, все більше Бог нас виростає. І настільки ми зростаємося з Богом, стараємося зростатися з Богом в нашому житті. А як зростатися? Знов-таки, наш розум нам підказує, як з Богом зростатися.
Наша совість нам підказує, як з Богом зростатися. Наш життєвий досвід нам підказує, як з Богом зростатися. Щоб коли вже ми прийдемо до краю нашого життя, щоб так само, як і праведний Симеон, з легкістю сказати, що Господи, Ти нас відпускаєш з цього тимчасового світу, тому що ми знаємо, що ми з Тобою безпосередньо, як в каноні пасхальному, істіє зустрінемося на тому світі і будемо з Тобою завжди насолоджуватися радістю і будемо з Тобою царствувати. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.